Доброго дня! Нарешті я добрався на своє поле. Позичив культиватора. Зараз буду під посів сої. Треба трошки землю зворушити, бо така твердінь, що просто жопа. Цього року це просто попандос. У мене того року всю пору соя вже була тут посіяна. А цього року я ще не знаю, коли її посію. Соляркою проблеми. Сівника не можна ніде виловити. Хлопець той, що має сівника, на даний момент служить. Коротше, проблем ціла купа. Ну нічого, якось ми з цим розберемося. Твердінь, звісно, я тут тільки влагу закрив, більше нічого не робив. Твердо просто жопа. Зараз я його легенько попробую це все діло зворушити. Тут майже 2,5 гектари. Що ж, буде працювати по можливості щось знімати, показувати. Нема коли. Четверта частина вже зроблена. Так, ну що ж, половину я вже зробив. От по ту сторону, от видно, все зроблене, сюди ще ні. Ну, результат, звісно, набагато ліпший, дивіться. Тут навіть стою ногою, навіть нога не лізе. Тут, а от. Нягесенько. Так що, ти що, я тільки, виходить, влагу закрив, більше нічого тут не робив. Ну, в принципі, більше нічого не треба було. Влага нормально закрилася, брили порозбивалися, брили великої немає. Брила дрібна. Пройде ще сівник з сушниками ззаді з катком. Я думаю, взагалі буде шикарно. Потім ще треба буде приїхати лише тільки закаткувати. І все. Зараз я... Ой, це дороблю. Ще вдома треба два городи, ще треба закрити теж. По 30 сотих. Це майже... Майже, вважайте, ще пущі. Навіть більше, ніж 30 сотих. Один там 40, один із 35. Майже гектар. 75 сотих. Ой, так, ладно, буде працювати. Зараз тут ще за 6 кругів дам. І думаю, буде все. Люблю я на таких полях робити. Там, де в мене ячмінь, там було просто жопа. Я там так замахався. Той горбок, це все просто. Тормозів немає. Є вони, але хренуваті, треба буде підвести. Так, що ж, погнав я далі. Ну що ж, все. Робота зроблена. А такий от вигляд має. Взагалі супер. Негесенько. Тепер треба тільки ловити сівника, поки воно не засохло, їхати по бистрачку сіяти. Класно взагалі розробилося, мені подобається. Забарився я десь півтора годинки. Площа рівна, шостою валив. Так, ну що ж, буду я перти додому тепер. Вдома зараз ще два городи в мене є, як я вже казав. Зараз, може, буду мати можливість сім'ю покажу. Один тільки вчора виграв город, а другий ще зімня горанка. Так, треба буде на другий рік собі, я не знаю. Стільки всього треба, де ти грошей набратися. Сівалки треба і культиватора теж треба. Стільки можна позичати. Ну, звісно, культиватор, я б не сказав, що він ахті, але, роботу свою виконує, в принципі. Можна було б якогось компактора десь знайти такого, щоб якимись каточками був, щоб лучше розбивало, але не знаю, чи. Зараз в мене, я думаю, основною задачею цього року це буде сівалка на осінь, взяти сівалку. Це одна з основних задач.
А далі подивимося по грошах, що там, що получиться взагалі цього року. Чи щось взагалі получиться заробити цього року. Якщо щось получиться, то можна буде взяти і культиватора якогось, переробити його, зробити компактора, щоб можна було гарно під посів площу рівняти. Так, ну то, добре, буду я перти, зараз буду вдома, включуся. Приїхав на другий город, зараз роблю другий город вже. На другий круг, пішов на другий круг. Розробляється теж гарно, влага тут закрита була. Великої брили немає, брила була вся розбита. Що ж, буде працювати, а потім результат їм не покажу. Результат. Так, такий от результат. Цей город я позавчора вигорав. Треба було його позавчора і зробити, заробити. Бо брила позасихала, вже розробилась погано. Але розробилась. Ну що ж, зараз піду на наступний город, снімлю, покажу. Даємо трошки їсти для сої. Просипаю з рума. Добриво. Багато не маю. Десь приблизно, короче, центнер на гектар. Малими боронами трошки рівняю, розбиваю груду. Отак от до, виходить, отак от після. Трошки вигляд случай має. Трошки зарівнює. Тут я, виходить, трохи ступняк не ступив. Просто вигорав. Вечір, один день, на слідуючий день я був на роботі цілий день, не було як його розбити, а розбив вже аж на третій день. І груда за той день, що вона стояла, вона присохла і вона вже і не розбивається, та брила, коротше. Нічого, я думаю, сівник буде сушниками. Щось трохи сівник поріже, з катком переб'є, а що не переб'є вже сівник з катком, то я все одно буду каткувати сою. Все остальне я вже прикаткую. Ну все одно, після малих бурін, все одно воно вже не так. От видно, там, як там, а як отут, от, саме як от там. Там я вже зробив. Вигляд воно трошки краще має. Трошки воно його, все-таки щось воно його трохи розбиває. Так, краще буду я працювати. Зараз це дороблю, буду йти обробляти сою. Доброго дня. Що ж, будемо сьогодні обробляти сою. От я поставив вже бетонну мішалочку, ящика. Соя тут на купі. Почнемо з цієї, тоді, що не хватить, будемо брати цю. Я думаю, може, цей повинно хватити мені. Так. З чим ж буду виробляти? Це мені підігнали, це навіть не знаю, що таке, ну це протруювач. Тут бактерія в пакетах. Так, а це я купив. Резоактив, бактерія. Це регулятор росту і це мікродобриво.
Так, ну що ж, зараз ми це все замішаємо в 10-літровій каністрі. Це буде все на тонну, коротше. Що я буду виливати? Дві цього, пів-літра цього, літра цього і половину оцього. Поки що оцю, цю бактерію поки що я не буду використовувати. Тому що насчет строк придатності, це я не знаю, чи в неї є термін придатності. А от в цій бактерії півроку. Так що її треба використати, щоб вона не спортилася. Так що ж, зараз я це все заболтаю. Візьму, знизу банки валяється, півлітрову баночку. Це виходить, що у нас буде йти літра на 100 кг. Я не знаю, чи сюди 50 кг я, певне, не засиплю. Цю бетонну мішалку, вона невелика. Буду мішати, певне, по 25 кіл. Буду дати по півлітрі, по 25 кіл. Висипати це все в ящики, звідси вже збирати. Ну що ж, почнемо. Так, отакий от вигляд воно має. Ця баночка, виходить, на 50 кг. От я набрав відро, зважив, тут 8. Коротше, 8,5 майже кілограм. Три таких відра. Пів баночки цієї буде якраз 25 кіл. Так будемо мішати. Що ж, починаю працювати. Буду по можливості знімати, показувати. То я маю такий синюватий відтінок, виходить. Брила розбивається, так як я казав. Його зарізає сушниками. Зараз закапкую, буде вже супер. Досіваємо другий город. Вже от засіяно, ще от лишилось кусочок. Шістдесят сотих буде засіяно. Трошки більше. 65. Доброго дня. Приїхав каткувати сою, ту, що вчора посіяв. Вже половину закаткував одного городу. Кусочок невеленький, але зато швидко ходжу. Третьою повишеною. Що ж, буде працювати. Закаткую, знімлю, покажу. Все, закаткував цей город. Зараз буду їхати на наступний город. Так, що ж, буду на наступному городі включуся. Так, що ж, закаткував я города. Отак от вийшло в мене. Навіть не видно, що це весняна горонка. Файно вийшло взагалі. Навіть великої брили немає. Так, ну що ж. Завтра буду травити зерно, ой, яка травити, обробляти. Післязавтра будемо сіяти ще два городи. Включимося далі, буду знімати, показувати. Приїхав, розкидав міндобрива на полі. Завтра, думаю, буду сіяти. Повигорував тут, де міг, коротше.
просто жесть. Я його дисковою розбивав. 3-4 сліда, певно, то я ходив, нічого воно, коротше, тут не помогло. Ось така от хрень тут робиться в цьому березі. Блін, це просто жопа. Ну сіяти буду все одно. Навіть по цьому буду сіяти, що тут сушниками посію, прикаткую його. А там далі буде видно. Засовувало. Ну, цього року я щось сумніваюся, що з цього щось хороше вийде тут. Ну, щось зійде. Де-не-де. Ну, на другий рік вже буде мені легше. Я його вже на зиму перекину. Ну, вже краще буде перегорюватися. Бо я тут горав, намучився просто жесть. Воно і засовувало. Не хотіло лізти, плухо вже. Місцями було таке, що поверху йшов. Тут настільки жорстка перійка була. Ніхто її... Я не знаю, чи вона тут взагалі колись той берег взагалі горався. Може бути, що й не горався взагалі той берег. І також з цієї сторони кущака. Кущака, звісно, ще оставив. Того, що не встиг його вирізати. Нічого, думаю, цієї осені я його виріжу. Так само з цієї сторони теж попід самі кущі вигорав. І отак покуди. Покуди мій пай. Так я його вигорав. Кущі буде перегорватися на другий рік. Думаю, що я його за осінь повирізаю. І собі на другий рік все нормально перегору. З плашняком. Зверху донизу, вони, блін, цими кусочками горати. Тут теж просто жопа. Як я казав, ніколи воно не горалося. Ця перійка, трактор, аж трактора припинала. Їдеш, тільки... І трактор стає. Отакі от справи. Завтра приїду сіяти. Буду мати можливість снімку покажу. Поки є можливість, що на неї не скористатися. Так, ну що ж, поки що все. Завтра приїду сіяти. Буду мати там можливість снімки покажу. Що знову вийде. Я надіюся. Ну тут я не знаю, звісно, але буде понятно, що вийде. Там поле буде. Дякую за увагу. Чекаємо. Приїхав з культиватором. Готую під посів. От тільки почав. Другий круг роблю. Завтра зранку будемо сіяти сою. Зараз я по-бистрачку його зроблю за годинку-півтори. Гектар 50. Все, закінчив я культивацію. Завтра приїжджаю, буду сіяти. Так вже, блін, цього року щось затягнув, просто піпець. Не хватає часу ні на що. Нічого, завтра я думаю, що... Та, звісно, ще раніше сою обробити. Стати мішечків з 8 зробити і приїжджати сіяти. Вроді непогано вийшло. Розрівнялося м'ягенько.
можна приїжджати працювати. Так що ж, все, їду я додому. Не знаю, може сьогодні ще вспію. Хоча б за 2-3 мішки обробити сої. А ні, то вже завтра зранку. Бистро встану. За годинку оброблю і їхати сіяти. Що ж, поки що все. Завтра будемо сіяти. Буде продовження. Так, сьогодні їду сіяти. Треба мені мішечків 10 сої зробити. От в мене вже трохи пішло. Звідси 8 мішків я вже зробив. 8 мішків сої я вже висіяв. Сьогодні ще 10. Так. 8 мішечків зроблено. Грузим. Їдемо сіяти. Вже половину посіяв. Приїхав я сьогодні, ще вирішив трошки закаткувати. От вже стільки до трактора, коротше, вже закатковано звідти, вже більше половини закаткував. Там берег повністю закаткував. Ой, сьогодні, певне, не кінчу я його. Вже щось немає сили сьогодні, ніхрена. Вже все болить, ноги болять. Я думаю, так вже пізно вже, сонце починає заходити, треба йти вдома починати порати. Ще зо два кружки зроблю, і це, і буду їхати додому. І завтра чи післязавтра приїду, покаткую. Я б його, звісно, закаткував швидше, але от, каток якраз на рівні з колесами. 1.10 м каток має, по-моєму, чи метр десять. Треба майже раз біля разу вальорити. Ну нічого, маленько. Сьогодні трошки, завтра трошки я його закаткую. А то буде молотитися нормально, можна буде взяти попід самий низ. Так, що ж, поїхав я працювати. Ой, блін. От вже так тяжко, але треба. Ходжу третьою повишеною. Вроді нормально. Ось так. Так, що ж, завершив я каткувати. Приїхав ще, забарився десь годинку 20, ну хай півтора годинки забарився я. Закаткував повністю площу. От таким от катком метровим. Гектар. Півтора гектара. Ну це все ж фігня, коротше. Завтра я поїду каткувати тим катком майже 2,5 гектари. Великих катків я не знайшов. А закаткувати чимось треба. Так що прийдеться мені завтра цілий день кататися з тим от каточком. Нічого, 2,5 гектари.
майже 3 гектара, бо два городи по 30 сотих і 2,4 гектара. 3 гектара рівно. Каткувати треба завтра. Я думаю, за цілий день я повинен його втиснути. Там причому, що площа рівна, не так, як виздо, що мені треба було виздо на цьому. Там трошки на одному городі, звісно, бо я одного города теж вигорав. Там пирійка була, то отіпа-тіпа щось, як виздо. А все остальне там буде бістріше. Я зразу закаткую його, а далі почну каткувати вже нормальне. Так, ну що ж, чекаємо тепер, поки зійде соя. Далі будемо це все купляти, купити. Не давати, щоб тут пирійка її заглушила. От в цих місцях, де я повигорував, буде пирійка 100%. Не знаю, звісно, що в цьому березі буде, але я надіюся, щось так повинно бути. Ладно, їду я додому, бо вже скоро треба починати по хазяйству йти, обходити, порати. Так, ну що ж, завтра буду каткувати, завтра включуся. Я думаю, що завтра вже буде останній день, фінальний в цьому відео. Треба монтувати, викидувати. Так, що ж, поїхав я додому. Так, ну що ж, буду я починати травити останню партію. Зараз треба мені на 2,5 гектари обробити насіння. Це десь приблизно біля 5 центнерів насіння треба зробити. Так, цього чистого в мене, по ідеї, не хватить. Буду ще трохи брати звідси. Це то, в принципі, чисте, просто пару крутовин зловилося, тому воно що, з землею чорне, коротше. Так, що ж, буду, бетонна мішалка стоїть готова. Буду я починати обробляти, бо через півтора години маємо їхати сіяти. Так, тут у мене в каністрі 3 літри ще є. 3 літри це на 300 кілограм. 300 кілограм, ще на 200 кілограм я ще замішаю. У мене ще є протруйник і всипим ще бактерії з пакетів. Цих в мене немає, бо я брав на тонну. Я вже не пущив, вже 700 кілограм заколотив. 700 кілограм насіння вже висіяв. Ще вліємо регулятору росту протруйника. І цей. І 200 кілограм ми ще так добовтаємо. Ну що ж, це виходить десь 11-12 мішечків треба зробити. Так, приступаю я до роботи. Далі покажу. На цьому городі не каткував. Тут у мене була трава. Треба було закаткувати. Не було часу. Отакий от піздець тут робиться. Соя де-не-де тільки вилазить. Вже погано. Вообще просто погано, що просто. Просто жопа. Не знаю, вообще, чи то щось буде. Взагалі нічого не буде. Так, ну що ж, ще заїду на поле. Ще на полі снімлю, покажу, що там робиться. Поки що якось так. Тут теж не катковано. Тут теж не катковано. Так само, як і там. Только
краще робиться, як ви кажете. Ну, вилазить лучше. Полі теж гарно вже. Полі та крадочка гарно видно. Не. Наскільки там пізніше сіялось. Звісно, вона невеличка така була. Так, це останнє моє поле. Тут я теж не каткував. Того, що, по-перше, не встиг, а по-друге, зараз з теперішніми, по-перше, цінами, по-друге, достати ДП соляру просто неможливо. Не було соляри, поки я знайшов соляру, зібрався їхати каткувати, вже, коротше, вже місцями починала сходити соя. От видно, вона вже гарно сходить. У нас вчора і позавчора пішов, не сказав би, що аж такий хороший, але все одно пішов. Перед цим, певне, місяць дощу не було вообще. Вон радочки вже гарно видніються. Я думаю, тут в принципі рівнесенько, можна і було не каткувати. Тут непогано, не так, як на тому городі, де я вигорав траву, там вже просто жопа. Так, ну що ж, я думаю, на цьому можна закінчувати відео по цьому, по сої, по посіву. От такий в мене з цього року получився. Ой, як правильно назвати, така сівба получилася. Цього року мала бути вся соя, але я вирішив, що трошки посіяти ячменю, так як, якщо що, навіть можна буде поставити якихось пару поросят на відгодівлю. І хоч якось компенсувати витрати на це все. А по сої я не знаю. Надіємося, що хоч щось, хоч якась ціна буде на ту сою. Що можна буде хоча би вернути ті гроші, які я в ню вложив, і повигорувати на осінь всі свої поля. Щоб мати з чим працювати на наступний рік. От якось так. Так, ну що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки. Теж, не знаю, коли я сюди попаду, бо з соляркою теж проблеми. От їхав за тестом, то цей, думаю, разом заїду снімлю, бо, ну, все-таки, як-не-як, 13 кілометрів від мене, то трошки далековато, але ж, якби тут було сотих 10, 15, я б тут ні за що не тримав. Тут в мене почти 3 гектари і ще 6 гектарів майже треба забрати, ще просто в колгоспі підписані договори до 2024 року. Договори покінчаються. І ще считайте, майже 6 гектарів, там 5 ще гектарів буде плюс. Тобто хай буде 5 гектарів. 5,3 це буде 8 гектарів, раді 8 гектарів, я думаю, 13 кілометрів стоїть проїхати. Аби було, у нас в країні був мир, не було війни, я думаю, якось помаленько розберемося з цим. Так, що ж, поки що все. Приїду крупити, більше всього, щоб певно крупити. А може і підживляти приїду. Куплю, мо знайду селітри за 2 центнери, хоча б всипати, дати її трошки їсти. Приїду підживляти, тоді, думаю, снімлю покажу. Я думаю, підживити її треба. Того року підживив, то вся соя файна була. Підписуємось на канал, ставимо лайки, я буду продовжувати знімати. Все, палець вверх. Всім миру. Дякую за увагу.